Доброго дня, ми з України і ми продовжуємо грати у Crusader Kings 3 за Королівство Україна. Сьогодні серія буде недовга, ну її могло би взагалі не бути, але якщо її не буде, ви мене з'їсте, тому буде недовга. А все через те, що дві серії попередні чомусь запоролися, не знаю чому, ну як, одна запоролася, тому що вона мені тупо не сподобалася, а друга там щось зі звуком знову, жах, чомусь іменно саме в цій грі, в якій немає збереження, я не можу перезаписати серію. Тому давайте я швиденько розкажу, що тут, до чого і як. По-перше, наших сусідів, князівство Галицько-Волинське, як воно там називається, холєра, червенські міста було захоплене Унгваром. Я у минулій серії, яка би мала бути, захопив ці дві області у наших сусідів, у хозарів. Ну там була війна дуже смішна, вони були зайняті десь війною ось тут. І я тупо зайняв всі території, потім там якась армія прийшла, їх я легко розвалив, тому що у нас, на секундочку, майже 10-тисячна армія. Ну, у нас була 10-тисячна армія, ось, як ви можете побачити. По армії у нас дуже хороші війська, це є 300 дружинників, 300 легких кавалеристів, 300 легких піхотинців і 200 лучників. Тобто, оця от армія, якщо її зібрати тільки ось цю армію, то у нас є 1100 професійних солдатів плюс 16 лицарів. Причому лицарі тут такі, дай Боже. До речі, тут наш король уже теж такий лицар непоганий, аж 18 доблесті має. Дуже файно. Також там було завершено дослідження онагрів, але, на жаль, я не можу поки їх найняти, тому що у мене зайняті усі слоти під професійні війська. Для цього зараз йде дослідження тренувального плацу. Тут нам дасть розмір професійних полків плюс 2 і максимум професійних полків плюс 1. Тобто можна буде найняти по 500 бійців в кожний полк і плюс ще один полк, ну, який буде виділений під артилерію, само собою ясно. Також у нас тут йде дослідження громадських будівель, яке буде завершено за 11 ходів, незалежно від того, чи ми будемо бустити це чи ні. Щодо інтеграції титулу. До речі, ось бачите, досить непогані у нас радники. Дружина допомагає нам з вченістю. Вона і погана, але в неї всі характеристики погані. Там дипломатія трішки краща, але нам дипломатія не потрібна. Інтеграція титулу йде, 40 років ще буде йти інтеграція титулу. І якщо все буде добре і він доживе до 91 року, то в нас не буде громадянської війни в країні. Але наразі в нього зі здоров'ячком дуже добре все. Він повністю вкачав гілку здоров'я, здорове тіло, і це дає величезні бонуси, включно зі останнім перком здорове тіло, яке дає середній бонус до здоров'я, нарешті мінус 20% до стресу і плодовитість плюс 20%, ну йому вже це не потрібно. Здоров'я дає ще середній бонус, коротше, бонусів здоров'я в нього стільки, що я думаю, шансів дожити до 90 років в нього є. Крім того, там ще бувають різні події на кращий, для пришвидшення інтеграції, тому може все бути. Монаршу милість. Престиж, дипломатія, престиж васала, думка васала. А, це теж хороша штука, це покращує думку з васалами. Далі там йде по одруженнях. Дуже класних кілька партій шлюбів вийшло. По-перше, наш син, вождь Володимир, одружився з принцесою Полянською. І шлюб, матрилінійний шлюб, ну не матрилінійний шлюб, шлюб був не матрилінійний, а вона є пряма наслідниця. Тобто титул Полянської княгині перейде їй. А відповідно потім титул перейде нашому внуку і, скоріш за все, ми заволодіємо цією всією територією без будь-яких війн. Це дуже круто. Сподіваюся, це так буде. Ми в досить велику територію асимілюємо без будь-яких військових дій. Дуже непоганий варіант. Також непогано одружилися наші дві доньки. Ця одружилася просто з чуваком, який має непогані характеристики і має привабливість. Тут я їх зводив скоріше для того, щоб вони нам внуків наробили більше, але це таке. А от друга наша донька, Марія, одружилася з сином князя зі Скандинавії. Ось цього от. Ямталанда. Дуже багато військ у нього. І там матрилінійний шлюб. Тобто
в потенційно наші внуки, праправнуки, праправнуки будуть мати претензії на ті території, і може бути так, що рано чи пізно ті землі просто перейдуть до нас. Або ми потім зможемо з ними заключити союз, асиміляцію, чи там ще будь-який варіант інтеграції цих земель до нашого королівства. Або просто вони там створять потужне королівство і будуть нашими союзниками. Тому що ми, як голова роду, фракції, зможемо певний вплив на них робити, дуже непогано. А ще цікаво, що ми отримали прикольну сокирку, нам викував один з наших придворних, сокира великого, сокира файної якості, доблесть плюс 5 і ворожі втрати вбитими плюс 6%. Класна сокира, найкраща зброя, що в нас є. А в нас тут ще є меч Софії, кинжал вождя Владислава, десь грабанули, спис персонажа, верховний вождь Шакай. Ну, це все ми трошки артефактів награбували в ось цих от володіннях, коли йшли. До речі, на золото теж ціла гора. Це все теж за рахунок того, що ми отримали величезну купу полонених князів і навіть короля одного. Тут частина має повикуповуватися і повідпускатися для того, щоб в них там були проблеми, бо я їм там поміняв релігію, нехай вони там пакостять всередині країни. Буде добре. В цій серії взагалі я планував порозбиратися з нашими артефактами, тому що їх дуже багато, а нам їх стільки, ну, в принципі, не потрібно. Тут дивіться, скільки обладунків. Ми собі залишимо один, який кращий. Ось цей кращий. Престиж, ефективність лицарів. Два, чотири. А, ось це класно. Це два залишимо. А ось цей ламелярний обладунок без чогось там прикольного віддамо. Меч персонажа Софія віддамо. Кинжал вождя Владислава віддамо. До речі, давайте одразу ж і віддамо. Подарувати артефакт. А отут то, що воно не посортоване, це недобре. Кинжал вождя Владислава. Тримай, ми можемо бачити одразу ж його артефакти. Ну він прийме, звісно він прийме артефакт. Було б дивно, якби він його не прийняв. Є. У мене немає вибору. Заради свободи я прийму вашу... Все, вона прийняла слов'янське язичництво і пішла там пакостити своїм всередині. Тому що коли в тебе багато іновірців, це не дуже добре. Нехай вона там їм робить це все. Так, тут 19 років, це треба відремонтувати. А, 19 років це багато. Ось цю брошку відремонтувати. Так, неможливо перекувати артефакт, так як у вас відсутній хранитель. А, хранитель вмер. Там був хранитель артефактів, але він помер. Так, треба меч персонажа Софія віддати нашому іншому сину. У нього є якісь артефакти? Ні, нічого немає. Віддамо йому меч. Передати васала. Подарувати артефакт. Меч персонажа Софія. Тримай, синку. Будеш мати меч. Прощай, тут, до речі, ось ці всі землі я передав княгині Чорнобаївській. У неї купа дітей, це дуже класно. Я, тим паче, вже її одному сину навіть подарував Пінськ. Бо в нас був надлишок територій. Включити планувальник, що це таке? Немає армії, ага, ясно. В хозарів там махач, в них війна на війні, війна на війні, війна на війні. Вони помаленько-помаленько розвалюються. Але вони заключили зараз договір союзний з Новгородом, а Новгород це трошки таке потужне. Князівство добре їхньому королю вже 55 років, і є можливість, що дуже довго він не буде правити, і в них їхній союз розвалиться. Так, далі, що в нас там ще є по артефактах? Обладунки. Ламелярний обладунок без прикрас. Це йому віддамо. Ну, він керує своїми військами, може десь буде командувати армією. Так, є, він мав прийняти. Вкрасти артефакт, поєдинок за артефакт, подарити артефакт. Без мадярського. Ось цей артефакт. Він такий собі, він нам не потрібен. А йому допоможе, я надіюся, принаймні. Так, що там ще в нас є? На голову в нас лише один артефакт. Регалії в нас немає взагалі. Ось цей. Обладунок роду сіверських. Кому можна подарувати?
Тому нашому сину, здається, не треба, він в участь в битвах не мав би приймати. Давайте їй подаруємо, чи що? Чи йому? А, ні, не домен, йому подарувати обладунок. Ні, давайте от навіть не йому, йому подаруємо. Чекайте, хто там? Ось цей буде наступним князем. Подарувати артефакт роду Сіверських. Так, він. Є. І далі, ну все, в принципі, далі у нас артефактів. А, спис персонажа Верховний Вождь Шакай. Ефективність лицарів і доблесть. Ну, це теж малому подаруємо. Дарувати не титул, блін. Артефакти Керуська, славянське язичництво і спис. Ось так от. Все, забирай. Так, викуп прийнятий, купа артефактів роздарували. Я підозрюю, їх можна було продати, але якщо перековувати, то просто з них виходить, наскільки я розумію, просто стенд. А покращувати якість він не покращує. Переваги оборони на підконтрольних землях. Добре. Шпигунство коханці, та нехай. Так, далі. Ще би можна було трішки розширити сюди, в сторону Пінська. Забрати ці дві території і потім Пінське князівство створити вже під нашим керівництвом. Або може вони захочуть васалізуватися? Не хочуть, тому що ми не їхній законний сюзерен. Черськ. Нам, в принципі, не потрібно. Вождь, який змінив культуру. Кожен сам за себе. Я різко просипаюся від стуку в двері. Кому потрібен король в такий пізній час? Пізній гість, звісно ж, предводительниця Марія. Нам потрібно поговорити віч-навіч. Подалі від цікавих очей. Мені стало відомо дещо дуже важливе. Це хто така? Ваш васал. Клянусь, у тебе не буде переді мною ніяких зобов'язань. Яких це порти висуваєш вимоги? Вона добре до нас ставиться, тому я думаю ось це. 100 з лишнім стресом. У нас так там рівень стресу великий. Так, вона не поранена, добре. Вона вбивство зробила. Кого вона вбила? Вона вбила свого чоловіка? Молодець. Здібна. Так, влаштувати прийом. А що в нас тут є? Ми можемо записати думки. Це нам повинно зменшити. Так, хух, є. Нарешті стрес впав. Небезпечні тракти, це добре. Ми можемо би взагалі в паломництво відправитися. А це нам дасть там бонуси, але я боюсь, що там може бути і небезпечно для нього. Розкриває секрет. Добре і добре. Що, піти на полювання, масове виселення, відчайдушні міри, пошук лікарів. Так, давайте розберемося, що в нас там взагалі з придворними. А, придворний лікар Єфросинія, придворний архітектор, виночерп, особистий воїтель, хранитель древностей потрібен. А тут потрібен навченість, придворний лікар і хранитель древності може бути? Середня пригодність. Давайте ось цей хай буде. А вченість, черговий перк. Так, зміна конфесії в графстві. Давайте конфесію в графстві плюс 25%. Ми там десь навернення робили. І там треба було дуже довго. 11 років. Буде швидше тепер. Придворні інтриги. Ми повинні зупинити негідника. Хтось там дуже хоче повбивати персонажів. Величність двору 3. Так, у нас там доступна придворна подія. Чому ця проститутка прибрана отримає положення при дворі, а я ні? Ти маршал, баране! Мій маршал Святослав перебуває в страшному гніві. Судячи по всьому, він був впевнений, що титул достанеться йому і нікому іншому. Що за тупість?
Він маршал. Бред якийсь. Давайте влаштуємо прийом. Подивимося, що тут до чого. Я сідаю на трон і жестом показую, що можемо починати. Наступний прохач навряд чи часто буває при дворі. Адже я не знаю його, а маршал Святослав з самого появлення його при дворі не зводить з нього очей. Мій пане, я тут, щоб повідомити вам, народ володіння Вовськ відмовляється платити нав'язані нами податки. В минулому наші землі і наш народ володіли правами і привілегіями, але в своїх недавніх поборах ви ігноруєте їх. Ми просимо вас розсудити наше діло по честі, а інакше вас чекають наслідки. Верхослава, хто то така? А, в темницю її. Заманити зачинщиків в пастку. Я вислухаю вас, Верхославо. Я думаю, заманимо їх в пастку. Так. Сьогодні до двору прибув Якоб, якого відправили до мене, мій знайомий король данський. Король Романес, моєму сюзерену стало відомо, що в ваших володіннях знайшли приют досить цікаві персони. Говорять, що Гремислава має законну претензію, і її ціль – велике князівство Велетія. Король Снорн вимагає повернути блудну пропаднюю. Нехай Гремислава йде. Так, Гремислава, хто вона така? 72 роки? Але це наш таємний радник. Геніально, і в неї є донька, але вона чомусь не наша. А, вона не наша, тому що вона десь там, фіг знає де. Нехай Якоб іде з пустими руками, Гремислава залишається. Якоб відвезе полонянку сюзерену, не знаючи, що на самом ділі з ним Юдита. Хто така Юдита? Ну, вона наш при в нас при дворі, але вона якась така собі. Ми отримаємо точно 300 до шпигунства, престиж. І це ще й до нас буде краще відноситися. Давайте, нехай вона йде. А троє дітей в нас при дворі, в нас при дворі. Нехай йде з пустими руками, байдуже. Мій зять, вождь Ейрік, в черговий раз піднімає ізрядно надоївшу тему. О, славний сюзерене, виявіть мені честь і дозвольте захищати вас від ворогів і служити бла-бла-бла тілоохоронець. Та давай. Нехай буде. Хочуть бути тілоохоронцем, нехай буде, нехай жертвує своїм життям заради нас. Та нехай, мені байдуже. 4600, ми якось та й встоїмо. Давайте Пінськ вдаримо по Пінську. Ага, не вдаримо по Пінську. Там хозари прийдуть нас громити, а хозарські війська вже десь тут мають бути. Ну тоді ми можемо вдарити по Унгвару. Але теж нам би не здалося. Так, давайте ми глянемо. Буджак можемо забрати, до речі. Імперія Карпатія, Буджак. Дивлячись, я знайду всі відповіді на небі. Та що ж таке? Вбивство. Цей когось вбив. Так, Буджак. Хто в них в союзі? В них в союзі лишень граф Андорік з 1700 бійців. Це без шансів у них. Оголосити війну. Усе герцогство, Буджак заберемо і все. Нормально.
зібрати всіх сюди, ми за один удар їх просто винесемо, та й усе. Українське завоювання домена якогось там. Так, ви сюди. Тут наш король особисто очолює одну з армій. Ну, він дуже непоганий лідер, тому нехай очолює, йому можна. Тим паче тут ворога не так вже, щоб багато військ. Так, тут наша броньована піхота, нехай йде туди. Нам треба цих перехопити і знищити. Там 300 лучників, 10 катапульт. Тут в них проблема, що ми втратимо трішки солдатів, коли будемо перехід робити, але то таке. То терпимо, можемо якось пережити таку втрату. А, по будівлях я побудував усе, що можна в Києві, і усе, що можна в Теребовлі. А ще єдиний варіант, можна щось у Львові побудувати. Торгові застави. А золото нехай буде, воно не пропаде. Потім нам повідкриваються нові будівлі, їх і будемо будувати. Так, одразу йде наступ на кількох напрямках. Ха, ці втікають, то вони зараз хочуть, напевно, атакувати армію короля. Але тут до короля одразу ж прийде підкріплення, якщо щось. Я навіть цю армію ось тут поставлю. А, тут в них феодалізм? Так, в них феодалізм, тому що тут є різні міста. Нам би теж скоро треба буде переходити в феодалізм. Нам там потрібно ще дещо вивчити. Зараз я гляну, що там точно треба для феодалізму. Секрет, не стільки вбивць при дворі, аж страшно жити стає. Рішення прийняти феодалізм. Нам треба слов'янське язичництво, організована конфесія і закон абсолютний авторитет вождя. Ага, абсолютний авторитет вождя ми зараз можемо прийняти. Це, правда, буде мінус 30 думка васалів. Але треба так треба. Так, ви в Борисоград ставайте. Наші васали, ті, що великі, теж помаленько розвивають свої поселення. Ну як помаленько? Я б не сказав, зовсім не помаленько. Вони з такими шаленими темпами розвивають свої міста. Так, засновані нові храми. Фракція проти нас. Мій таємний радник прийшов до мене. Хтось хоче вбити мого сина і наслідника. Я шукаю і не можу виявити, хто то падло таке. Ті десь там гуляють, але коли вони тут ходять, у них закінчиться рано чи пізно забезпечення, і вони повимирають. У них вже 70 залишилось. Тобто їм в будь-якому випадку доведеться сюди повертатися або вмирати десь там невідомо де. Я думаю, вони зараз десь там з'єднаються з тими своїми союзниками. Тут, до речі, Панонія трішки розсипалася. Багато окремих держав створилося. Так, зараз ми беремо Четатя Альбе. Буде Білгород Дністровський, напевно, тут. Є. Є, але ні одного полоненого, на жаль. Так, ваш сусід король виграв війну. Це є король Новгородський. Новгород там теж багато воює, дуже багато. Є! Це є якась важлива особа. 25 золота, православ'я, грецька культура. А це є син герцога. Нехай викуповує, золото нам треба буде. Здається, буде непросто. Ви дізнаєте секрет, коханці. А, ми більше полонених не взяли там, якихось, яких можна викупити. Так, ну за ту дали нам викуп, вже добре. А, 17... Тут 38 тут і 10 років там. Гарно. Давайте дозаймай, там зовсім трішки залишили. Зараз ось так от хопа.
Трик. Останнє місто. Тут, до речі, бачите, вже розвинуті буде кілька міст в одному, в одній області. Так, нав'язати вимоги. До побачення. От, бачите, тут, нас навіть залишився один з васалів. Але мінус 100, серйозно? Нереформовано, смиренна, ой-ой-ой. Вона буде, ой-ой-ой-ой, в неї 21 інтриги. Близька душа. Священний орден можна заснувати, теж хороша штука. 500 золота коштує, 1000 благочесть, але ми зможемо наймати лицарів для наших війн. Слов'янське язичництво укріпляє рвіння на 10. Буде заснований священний орден вашої конфесії, ви станете покровителем ордену. Кагул, баронство. Кагул, це десь тут. А ось, ось воно. Нехай створюємо. Воїни Перуна створилися. Круто. Це ми зараз подаруємо комусь, все байдуже. Об'єднати слов'ян нам потрібно, має стовп західнослов'янсько. Ви повністю контролюєте регіон Славія. Східнослов'янська, ясно, це нам далеко. Рід благослови захисників нам бракує не менше ніж 4 з васалів. Могутній васал, думка про вашого персонажа не нижче 60. Нові, так, конфесія плюс, священна війна. Рвіння, чертог героїв, о! Ось це хороша штука. Так, нам треба ще 2 васала, щоб добре до нас ставились. Могутній васал, у нас є один. Вона добре ставиться. Ще один, це є ось цей князь. А цей теж має бути могутнім. Чому він не є могутнім? Дивно. Ну ми зараз сюди ще одного з васаль когось зробимо. А можливо він буде могутнім. Так. В тебе дітей купа. О, 17 років, Борисів на шпигунство. Ідеально. Знайдемо їм чоловіка по матрилінійному шлюбі. Бажано з гарними здібностями. Ой, ой-ой-ой-ой-ой, Геракл. Давай. І його ми зробимо князем. Справедливий, непритязательний, прекрасно. І думки, головне, що думки про нього будуть добрі в його васалів. Відправити пропозицію. Там треба, щоб один хід рік почекати, вони швидко одружаться, їм по 17 років. Ух, Геракл, це класно. Це максимальний рівень цього перку, і він дає класні бонуси до здоров'я. Роман тепер вивчає знання, що приховує вченість. Мені потрібен камінь, тримайте 80 золота. А так знизимо стрес. Так, секунду. По великому рахунку, нам тут не... До речі, нам може і треба, ми можемо реформувати релігію. Секунду. Ми ж можемо зараз реформування релігії зробити. Релігійні відносини. Девим, світоч. Пророк. Вартість створень і реформування конфесії мінус 50%. Я забув зовсім про це, але ми вже контролюємо 3 священних місця, і ми можемо здійснити реформацію. Ось. 400, але ми тут можемо перемінити це все трішки. В вашій державі немає хоча б трьох слов'янських... Як нема? Ось тут ще одне є, в Молдаван. В Молдаван треба буде зараз... наступна війна за Бирланд буде з Молдовою. А ми не...
Так, скільки... Ми не можемо, правда, поки що... забрати Молдову в них. Імперія, королівство Молдова, узурпувати... Вас всього 3 з 6 необхідних графств. Ага, добре. Тобто від одного графства ми нічого не втратимо. Тобто ми спокійно можемо зайняти одне графство. Чудово. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Вони воюють з Новгородом. В них в союзниках. Естлянці і ще там хтось. Ми можемо зараз спокійно найняти священний орден. Чужеземці, ну вони зараз будуть використовувати наш орден. Чудово. Шукати секрети. Ми мали отримати бонус хранитель віри чи щось таке. Ні, не отримали, шкода. А, ні, отримали. Засновник священного ордену. Це нам дає бонус до благочестя. Так, можна підтримати натхнення. Чудово. Так, він хоче зшити відображення щоденного життя. Його легендарні здібності прославляться на весь світ. А, звісно, ми підтримаємо його, чому б і ні? Що це буде гобелен, скоріш за все. 128 золота, ну нехай, нехай ткацьке... Так, це буде гобелен, тому що ткацька майстерність. А, прекрасно, прекрасно, чому б ні? Племінниця на свободі, гарно. А, штрафу ми ще не маємо штрафу. Зараз швиденьку війну проти молдаван. Зберемо, звідси будемо йти, тому що в них має бути армія десь там. І нам потрібно їх одним ударом розбити швидко. Поки їхні союзники не прийдуть, нам треба раз, два, три, чотири, п'ять армій. Я думаю, ми впораємося. Тут, правда, укріплення другого рівня, першого рівня. Ох, ти ж мати рідна. Розпустити полк случників. І створюємо онагри. Ось так от. Must have, бо буде дуже піпець. Я зараз блювану. Зараз ми трішки почекаємо, щоб вони навербувалися. 9. Хоча б 10 аток, щоб був. 11 є. Так, наш таємний радник померла. Що там? Померла від старості. Ну, їй явно було там поза 70 років. Ой, в нас тут є непогана житомирська. І ось ця от, 24, ні, краще ось цю. Відразу плюс 11. Все, по кайфу. Все як має бути. Давайте ми зараз ще один. Хочу відправитись в пункт призначення Західна Європа. Це, мабуть, буде книжка. 72. Шпигунство досить непогано, тримай. Дорогі артефакти дають круті бонуси, тому це треба робити. Так, беремо йому, оголошуємо війну. А він може 6 тисяч зібрати, ми можемо 20 тисяч! Так, нам Берланд. Нам одна лишень територія треба. Ага, одновірці це... взагалі халява. Так, 4 армії зібралося. Союзник ворога вступив в війну. Торгові ряди десь там побудовані були. Тут 3000 армія кіньми. Рухаємось туди, де катапульти. Так, вийдіть туди. Ось армія з катапультами, нехай сюди йде, а ті йдуть туди. І потім армія з катапультами буде ходити і ловити їх всюди. Тут армія з кавалерією, з лицарями, ми їх розіб'ємо. Там лучники, кавалерія явно краща, ніж лучники. А перемога в битві – це хороша штука. Дає багато додаткових очок. І командир у нас кращий. Тобто ми їх розгромити повинні були б легко. Шпигунство, чародійство, нехай. Так, секундочку, ось так от, ось так от. А, вщент!
Вщент знищена армія, вижили лишень два. І це два було воїтелі. Повністю знищені лучники, ополчення і вижили лишень два воїтеля. No bad. Так, давайте сам Бирланд, бо він нам потрібен по завоюванню. Так, там десь 2000 армія молдовська йде, але це таке, поки смерть не розлучить нас. 74 стресу. Ну нехай нас охопив стрес. Ми не можемо нічого зробити, тому що ми в поході. Боротьба зі скорботою. Все по мінус 1, 42 стреса. Застигша скорб. Ні, краще ось це. Запой точно. Ось це беремо. Майже повністю нам забрало це все, окей. Дебаф ще немає, гарно. Там десь армія їхня прийде до нас, я думаю. А десь я бачу тут молдовська армія була, але не мабуть або йдуть тудою, або сюдою. Рівень фортифікації надто високий, потрібно більше приспосіблень для облоги. Професіонали, щоб швидко завершити облогу. Ось, тут уже йде штурм. Дуже швидко. 1,4 швидкість, а тут 0 чимось, напевно, а 0,7. Тобто вдвічі швидше. 0,7. Завдання, так, завдання виконано. Хто, що там у нас за завдання? Шукати секрети, я зрозумів. Посилити контроль, гарно. Шукати секрети. Створена фракція проти вашого персонажа. Задовбали. А ось та 2200. 400 броньованих піхотинців. Непогано. Давайте. Столицю треба взяти. Столиця просто дуже може бути смачною на полонених, тобто там купа золота нам дадуть. Граф Горислав, нову гібридну культуру, словено-франковську. Культури створюють пацани конкретно, а ми майже весь престиж потратили. Добре, вам видніше. Чому вона знову про нас погано думає? Ми ж наче все добре зробили. А, ми володіємо герцогством, яким вона могла б володіти, але ми їй, звісно, герцогства не дамо. Є. О, взяли полонених. Трьох. Так, йдемо туди. Це хтось цінний? А, це якась родичка. І за неї нам дадуть 20 золота. Прекрасно. А за інших нам ніфіга не дадуть. Якась мала жаба. А, за цю теж дадуть. 50. Прекрасно. То вже фактично похід відмазали. 70 золота отримали. Володина тхнення. Гобелен персонажа Ерчеслу. Непогана штука, коли буде мінятися правитель, буде прикольніше. Тому що не буде, менший дебаф буде. Непогано. Цікаво, що це за килимок. Так, там ми вже зломили оборону, зараз будемо брати місто. Ми ще отримали забій 6%, за це ми теж отримуємо велику кількість відсотків. Зараз, о, їхня 3000 армія йде, причому вона вмирає. І вмирає жорстко. Так, йдемо сюди. Кипляча злість. Нехай ти і король, але ти все одно угрюмий мужлан. Я відповім, бла-бла-бла. Тепер ви суперники. Хто це такий? Не знаю, що йому не сподобалось тому засранцю. Зараз ми ту армію розіб'ємо у бою. А секрет розкритий. Ой. Наша дочка. Ну, але ми втратимо рівень набожності, це я не хочу. Нам просто треба рівень набожності поки що.
Тепер всі знають. Так. Викупити? А, та ні, ні, ні. Просто відпустити, ви що? Наняти палача. Рідну доньку. Так, зараз об'єднана армія їх розфігарить. А що, вони сюди підуть в будь-якому випадку, бо їм треба. Їм це must have, все. А, ще й король особисто командував військами. Захоплений ворожий боєць, граф. Викупу не дадуть, 100% ми отримали. Захоплювати цю територію не бачу сенсу. Нав'язати вимоги, нав'язати вимоги. Все, є. Все, Молдова тепер внутрішня держава Королівства Україна. Прекрасно. Тепер маємо Бирланд. І тепер ми можемо реформувати релігію. О! О, потрібно 2000-034, це щоб реформувати. Але ціна 4, чому? А, борвіння 0%. Колір нової конфесії, слов'янське язичництво. Коротше, ось цим ми займемось, напевно, або в наступній серії, або в через серію аж. Бо треба назбирати ще благочестя, йому, в принципі, вже небагато, йому треба сюди, в пророк. Буде благочестя в місяць за кожного лицаря плюс відсоток, тобто там буде плюс 14%, бо у нас 14 лицарів. І вартість реформування конфесії на 50%. Тобто ми зможемо зробити просто прекрасну релігію, яка буде нам чудовою. А, до речі, лише ми володіємо своїми конфесійними містами. Два інших контролюються не нашими релігією. Ясно, цікаво, дуже прикольно. Якщо у вас є якісь варіанти, як можна цікавіше реформувати релігію, і ви знаєте це, пишіть про це в коментарях. Також не забувайте поставити лайк, вподобайки, підписатись на канал, якщо ви ще не підписалися. Підтримуємо Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!